Збивають м'ячі з бренсбойда, вчаться надягати костюми рятувальника та надавати першу медичну допомогу. 8 команд юних пожежників шкіл Черкас та району сьогодні зустрілися, щоб познайомитися з професією надзвичайника. Для цього працівники ДСНС підготували для учасників 8 локацій. На даних локаціях вони отримують спеціальні знання з домедичної допомоги, змінної небезпеки, грають в юного створщика, збивають м'ячі зі стендів. Дарина з команди «Агенти 101» приміряє на себе роль рятувальника вперше. Сьогодні відчула на собі вагу бренсбойда і спробувала ще й виконати завдання – збити м'яча. Дуже круто, коли вода оце починає литися, і це так прикольно, сподобалось. Ні, шланг був не дуже важкий, взагалі було цікаво, і дуже для мене вперше це я робила, і мені було цікаво. Ліза з команди «Байрактар» замислюється над професією рятувальника, але спочатку пробує надягти спеціальний костюм. Надягати не важко, рухатися трошки тяжко, тому що вони широкі і великі, трошки не по розміру, і каска трошки важка. Катерина з Городища перевіряє свої знання з першої медичної допомоги на практиці. Про те, як допомогти людині, відповідає чітко. Подивитись, чи є пульс, чи людина дихає. Якщо ні, то очистити ротову порожнину від сторонніх предметів, забезпечити, що нічого не передавлює певні кінцівки в людини і почати серцево-легеневу реанімацію. Інструктор Володимир розповідає, учні досить обізнані у питаннях першої медичної допомоги. Проте сьогодні на заході ці знання поглиблюють. Володимир каже, про це повинен зараз знати кожен. В сьогоднішніх умовах іде війна і можливі різні ситуації, вибухи, якісь руйнування. І сьогодні, напевно, кожен може набагато частіше зіткатися з цим, на жаль, ніж раніше, ніж у якісь мирні часи. Черкаські надзвичайники перевіряють юних рятувальників ще й на знання мінної безпеки. Оксана, 2.25. Отлично. Далі вже F1-RD5. І показують, з яким обладнанням працюють у разі хімічної та радіаційної небезпеки. Ми показуємо панорамні маски, фільтруючі коробки, індивідуальні дозиметри Geiger 2, Polymaster, дозиметр Кромек для виміру радіаційного фону. Показуємо сигналізатор, газоаналізатор Дозор SM5. Організатори вирішили переможців не визначати, а всіх учасників нагородили грамотами та подарунками.